це дитинча ягуара? Я назву тебе Надія. Я тебе захищатиму. Надія? Я думала, що до школи. Я не піду. Сонце, ти підеш і крапка. Вітаю, клас. Нам треба забрати жаб з лабораторії. Яка гидота. Що ти робиш? Дзвоню в захист тварин. Що це таке? Оце нічого. Любий док, ситуація щодня погіршується. Лишився лише один ягуар і дні його полічення. Ми мусимо її врятувати! 8 років, як ми залишили джунглі. Ми нікуди не їдемо! Ти приїхала попри все? Міс Шемур їхала за мною від самого Нью-Йорка, щоб зупинити. Нам треба подзвонити твоєму татові. Усе гаразд! Ти що, здуріла геть? Our dreams come alive. Її кращий друг – це ягуар? Надія. Я відведу її в еко-коридор, там безпечно. Тепер це тварина дика. Це браконьєри! Вони шукають Надію! Ми знайдемо цей коридор. Я захищу тебе. Ти будеш в безпеці. Ми разом, пам'ятаєш?